Перемир'я на Близькому Сході. Ізраїль і Палестина домовилися про режим припинення вогню на 11-й день військового протистояння. Посередником між сторонами виступив Єгипет. Уже кілька днів поспіль саме до цієї країни тікали палестинські біженці із сектору Гази. На кордоні чергували карети швидкої, які забирали поранених. Новину про перемир'я сторони зустріли по-різному. Я думаю, що перемир'я не протримається і кількох годин. І в нас знову полетять ракети. Їм начхати на будь-які домовленості. Нетаньягу хвилювався, що поціли в тунелі нашого розташування. Але я хочу йому сказати, що наші бійці напоготові в тих самих тунелях, які нібито зруйнував Ізраїль. Нагадаю, ситуація на Близькому Сході різко загострилася 10 травня. З сектора Гази по Ізраїлю випустили рекордну кількість ракет. Завдяки системі протиповітряної оборони «Залізний купол» Ізраїлю вдалося уникнути великих втрат. Загинуло 12 ізраїльтян, тоді як по той бік протистояння жертв значно більше. 232 палестинці загинули внаслідок обстрілів Ізраїлю. Ціллю були збройні угруповання та позаяк вони ховалися. Поміж житлових будинків багато жертв серед мирних мешканців.